У Києві стартує щорічна зустріч Ялтинської європейської стратегії ЄС. Активна робота форуму розпочнеться завтра. Сьогодні день прибуття делегацій, він неформальне спілкування. У конференції візьмуть участь 400 спікерів з 28 країн світу. Зокрема, спецпредставник США Курт Волкер, помічник генсека НАТО Олександро Альвар Гонзалес, віце-президент Європейської комісії Валдіс Домбровскіс, президент Естонії Керсті Кальюлайт, колишні прем'єри Великобританії і Франції Тоні Блер, Еммануель Вальс та інші. У перший день обговорюватимуть комплексну картину майбутнього, а в суботу головними темами стануть Мінські угоди, співпраця зі США, ЄС і НАТО. Окрема панель конференції ЄС буде присвячена українській економіці і боротьбі з бідністю.